Вітаю всіх, хто з нами. Ми готові розповідати про події останнього робочого дня. Його повна картина вже за мить. Вірус миру подорожує світом. Молодь Вінниці об'явила війну сміттю. Починаємо із подій у Криму. Ситуація там залишається напруженою. Продовжується блокування українських військових частин. Територію півострову пересуваються колони російської військової техніки. Сьогодні ешелони вирушили вглиб Криму, повідомляє начальник Кримського медіацентру Міністерства оборони Владислав Селезньов. За його словами, на залізничних платформах Керчі знаходяться БТРи, КАМАЗи та Урали. Військова техніка рухається із Джанкоя. Куди саме вона прямує, невідомо. Також на півострові йде активна підготовка до референдуму. Нагадаємо, українська Фемміда та міжнародні експерти результати такого волевиявлення вже назвали незаконними. Розмовляти мовою коктейлів Молотова вінницькі підприємці не будуть. Про це вони заявили за круглим столом, який самі ж і організували. Приводом до зустрічі стала заява очільника правого сектору Сергія Чумака. Він попередив, збирається навідатись до чималої кількості вінницьких бізнесменів. При цьому натякнув, має кілька ящиків Молотова. Для чого такий аргумент, дізнавалась Олена Рибницька. Попередження, що зайде в гості, на своїй сторінці в соціальній мережі оприлюднив очільник місцевого осередку правого сектору Сергій Чумак. Доклав і список, з ким зустрінеться. В переліку 17 підприємств та установ області і міста. В тексті заяви мети візиту Чумак не зазначив. Казав лише, в кого совість чиста, нічого боятися. А тому, хто має гріхи, порадив прийти і покаятися. Запевнив, зброї немає, але в наявності кілька ящиків Молотова. Підприємців таке звернення щонайменше здивувало. Висловили занепокоєння і ті, кого і близько в списках нема. Кажуть, чимало підприємців з перших днів на Майдані, багато хто підтримав його матеріально. Готові і надалі це робити, але не з примусу, а з власної волі. Немає можливості спілкуватися категоріями там, коктейлів Молотова і тому подібне, або інших якихось агресивних дій, які не зрозумілі для бізнесу. Відчули наполегливість правого сектору і на іноземному виробництві. Підприємці певні, це б'є не лише по інвестиційному клімату області, а й знищує її міжнародний імідж. Приходять люди з правого сектора і кажуть, що ми будемо робити аудит. Вони не є органами влади, органами, які мають право на якийсь аудит. Причому вимоги ставлять такі, що, ну, наприклад, представник правого сектору повинен бути введений в правління підприємства. Тобто німці зібрались і уїхали, і звернулись до посольства Німеччини про те, що, будь ласка, захистіть наші права. Дії правого сектору і їхні вимоги до підприємців засудили не лише бізнесмени і представники самооборони столичного і Вінницького майданів. Кажуть, не для того стояли під кулями, аби нині в країні чинилося свавілля. Зголосилися захищати усіх, хто того потребуватиме. Якщо будуть будь-які прояви наїздів чи якісь силові захвати, будь ласка, звертайтеся, зайдіть, візьміть всі телефонні контактні групи швидкого реагування. Зразу буквально через пару хвилин, там, до півгодини будуть виїжджати групи швидкого реагування на місце, де проходить силовий захват підприємства. І буде розмова там, з людьми, які це роблять. Руководству правого сектора Вінниччини дається рекомендація, тобто свої ряди упорядочить і перестать творити в місті безпреділ. Тому що ті, хто були на Майдані, я більше, ніж уверен, що зберуться і буде спрос конкретно Сергія Чумака. Тобто так, як він офіційний координатор і представник правого сектора. За словами підприємців, їм відомо про десяток погроз зі сторони людей у масках. Разом з тим, вони не виключають, що правий сектор підставляють. Мовляв, спритники можуть ним прикриватися, аби чинити свавілля. Однак поспілкуватися з керівником місцевого осередку радикального груповання не вдалося. Попри обіцянки прийти на зустріч з підприємцями та пояснити свою позицію, Сергій Чумак так і не з'явився. В телефонній розмові із нами запевнив, його люди гроші підприємців не вимагають, а гріхами назвав фінансування загонів так званих тітушок. Хай собі не розслабляється, я буду приходити і питатися, хто фінансував тітушок, хто фінансував партію регіонів. Якщо їм немає чого боятися, значить їм немає чого боятися. Але якщо будуть факти, що вони фінансували антиукраїнську діяльність в Україні, то будуть відповідати. А яким чином відповідати? Я розберуся як. Я повноваження в революційний і небезпечний для України час беру за себе сам. І готовий нести за свої дії відповідальність так само, як і за дії своїх людей.
Учасники круглого столу зійшлися на тому, що все має відбуватися в рамках закону, а за будь-які протиправні дії слідуватиме відповідне покарання. Це вже обіцяють правоохоронці. Переконують, прикритись іменем революції не вдасться. Олена Рибницька, Віталій Білоконь. Новини телеканал «Віта». 10 тисяч за допомогою міліції. Стільки винагороди пообіцяли в мерії тим, хто посприяє затриманню зловмисників, що обстріляли муніципальні автобуси. Нагадаємо, це трапилось на Старому місті двічі. Ввечері 11 та 12 березня невідомі стріляли в автобуси та маршрутне таксі з пневматичної зброї, попри те, що бачили, в їхніх салонах знаходяться люди. Міліція, автомайданівці і решта активістів сьогодні шукають нападників. В мерії вважають, спокій городян вартує більше будь-яких грошей. Пошкодження муніципального транспорту у певній мірі можна розцінювати як спробу дестабілізувати роботу системи громадських перевезень міста. Тому міліція повинна докласти усіх зусиль, щоб затримати тих людей, які намагаються це зробити. Ми, з свого боку, хочемо заохотити людей, які займаються розслідуванням цієї справи. Але спільні патрулювання охоронців порядку мають і позитивні результати. Цієї ночі в місті затримали злочинну групу, що більше місяця обкрадала автівки віничан. Полювали на припарковані у дворах висоток. Забирали все, що вдалося швидко зняти. Навігатори, відеореєстратори, автомагнітоли, акумулятори не гребували інструментом, запчастинами зливали бензин. Награбоване троє мешканців сутисок збували в Тиврівському районі. У ніч затримання встигли обчистити 4 машини, а напередодні правоохоронці упіймали 3 квартирних крадіїв. В помешкання віничан вони залазили через квартирки. Вчора була така, ну скажімо, приємність. Ми відзначили навіть подяками представників самооборони, які спільно з нашими патрулями ДАІ затримали злочинців, злочинну групу, яка тривалий час, ну останній час діяла на території Вінниці, області, займалася крадіжками, викраденням з автомобілів. Там не один, близько десятка таких злочинів. Кинути ворожнечу і об'єднатися, закликають вінницькі ветерани Великої Вітчизняної. Вони, як ніхто, усвідомлюють, що таке війна і як то опинитися під кулями. За тиждень місто зустрічатиме 70-ту річницю свого визволення від фашистських окупантів. Наразі у мерії повним ходом йдуть приготування до знаменної дати. Як відзначатимуть 20 березня переможну весну, розповість моя колега Ірина Камоян. Вінниця готується зустрічати переможну весну. 20 березня доволі масштабно відзначити 70 років з моменту визволення міста від гітлерівських військ. Солдати Великої Вітчизняної, які дожили до визначної дати, прийдуть покласти квіти до вічного вогню у сквер Козицького, інші – до меморіалів в різних куточках міста. Цьогоріч урочистості для ветеранів Другої світової вперше проведуть біля літака на Вишенці. Коли ми святкували День міста і День Європи, ми вперше використали цей майданчик. І враховуючи, що 70 років визволення Вінниці і вже у цього майданчика є своя цільова аудиторія, ми думаємо, що це буде дуже гарна, вдала традиція саме святкувати також День визволення і День перемоги біля цього пам'ятника. В місті мешкає майже 8 тисяч ветеранів. У кожного доля своя, а от проблеми однакові. Говорять соціальні працівники, їм бракує уваги і грошей. З комфортом у домівках в мерії намагаються допомогти. Цьогоріч запланували відремонтувати зо 20 квартир колишніх солдатів. В черзі ж їх біля 30. Є досить багато таких питань, які ми можемо, ну, не затрачаючи кошти, витрати. Да? Є такі, наприклад, ветерани Великої Вітчизняної війни, які можуть користуватися послугами територіального центру, а вони цього, наприклад, не знали. Да? Те саме там прийти, приготувати, допомогти, приготувати їжу чи купити якісь продукти. Ось. Тобто є такі питання, які ми наразі вже зразу вирішуємо. Та найбільше сивочолих героїв турбує здоров'я. Їм всім за 80. За необхідності медики обстежують ветеранів вдома, лікують в геріатричному відділенні, в амбулаторіях приймають без черги. Проблемою залишається лише путівки в госпіталь для інвалідів. Нам на рік видається всього лише 56 путівок. Принаймні нам на 13-й рік обласний департамент охорони здоров'я так запланував. Кількість ліжок стала. Сталий термін лікування. І більше, чим можна пролікувати курсами наших пацієнтів на цих ліжках, більше пролікувати неможливо. 20 березня в пам'ять тих, хто не повернувся з поля бою, відслужать молебну у храмах. В кінотеатрі «Родина» покажуть документальну стрічку «Як визволяли Вінницю». Ірина Камоян, Олександр Фертюк, телеканал «Віта».
До миру закликають усіх учнів технічного ліцею. Сьогодні зранку вони запустили у всесвіт вірус миру, а під час флешмобу утворили білого голуба, таким чином сказавши «ні» війні. Діти по-дорослому розмірковували про мирне небо над головою, спокій в родинах і своє щасливе майбутнє. Вірус посланців миру підхопили і ми. Символами миру ці птахи стали після Другої світової війни, коли в Парижі 65 років тому відбувся конгрес пацифістів. Емблему для нього намалював сам Пабло Пікассо. На ній – білий голуб, в дзьобі якого гілля оливи. Так і поширився вираз «голуб миру». В Радянському Союзі птахи стали популярними в 57-му. Після фестивалю молоді і студентів у небо запустили тисячну зграю голубів. Нині існує безліч традицій, пов'язаних із ними. Наречені запускають на знак злагоди і любові. Це ж зробив і Папа Римський під час молитви за Україну, а сьогодні – учні Вінницького технічного ліцею. Ми проти війни! Ми за мир! Ідея була голуб миру, який летить над землею, щоб оцей вірусом миру заразити все людство, щоб ми могли жити, творити, любити і зростати в мирному суспільстві. Символічної землі у космос ліцеїсти відправили надувних маленьких чоловічків на кульці миру. Вони і понесли вірус світу. Будучи частинкою крила цього голуба, я відчула якусь таку енергетику, особливу єдність. Відчула те, що ось усі дітки, навіть ми ще хоч маленькі, усі ми також маємо право голосу, і усі ми хочемо, щоб наша країна жила у мирі, і щоб цей голуб миру завжди літав над нашою країною. Відповідальний за запуск посланців Павло Пасєка зізнається, коли поряд друзі і проблеми стають меншими. Тому що всі ми за мир. Ми за мир в Україні, ми за мир всіх держав. Ми не хочемо війни, ми не хочемо кровопролиття, тому що для когось це перемога, коли вони виграють війну, а для когось це поразка. Створити голуба миру своїми тілами вигадала Марія Гарлей, активна учасниця молодіжної організації «Лідер». Ми хочемо щасливе, спокійне, мирне майбутнє. І, звичайно, аби показати, що ми впевнено крокуємо в майбутнє, у наше щасливе майбутнє, ми об'єднаємося, аби створити такий голуб миру, аби від кожної школи оцей голуб полетів у небо і показав, що ми є сильні, ми є єдині. Над композицією ліцеїсти трудились кілька днів. Шукали зображення мирного птаха, а потім малювали його на асфальті. Певні, створений ними голуб принесе Україні бажаний мир. Ми хочемо зупинити це кровопролиття у Криму, і ми закликаємо навіть людей, які не борються за Україну, а просто хоча б підтримати ті сім'ї біженців, які втекли просто з Криму, щоб себе захистити, там їжу чи одяг якийсь принести. Голуба миру сьогодні створили майже в кожній вінницькій школі, як заклик до дорослих – зупинитись і об'єднатись. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Подарунків та поздоровлень розпочали ранок сьогоднішнього дня вінницькі комунальники та працівники сфери послуг. У них професійне свято. І хоча офіційно воно призначене на суботу, в міському палаці мистецтв ніде було яблуку впасти від кількості винуватців урочистості і тих, хто прийшов подякувати їм за роботу. Можу сказати єдине, що ви молодці. Ви молодці, що ви професійно виконували свою роботу і виконуєте її до сих пір. Окрема подяка за те, що багато з вас долучилися до роботи цілодобової варти і допомагали правоохоронним органам патрулювати в місті Вінниці і зберігати громадський порядок. Ці слова Сергій Моргунов говорив комунальникам та працівникам сфери побуту. Їх зібрали разом, аби привітати із професійним святом. Кращим колективам та окремим спеціалістам підприємств вручили грамоти і подякували за сумлінну роботу. Хоча вона і важка, малооплачувана та часто буває невдячна, ентузіастів серед комунальників не бракує. За будь-яких обставин вони забезпечують життєздатність майже півмільйонного міста. Зізнаються, інколи буває скрутно, але змінювати роботу і думки немає. Ми доволі своєю роботою, що ми робимо. Що людям приносимо радість, завжди є в них вода, є тепло. Тетяна Орлова, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».
А поки комунальники приймали заслужені вітання, їх вирішили замінити студенти. Майже півсотні активних і небайдужих зібрались на суботнику у сквері Козицького. Чистили стовпи від рекламних агіток, стіни від написів та землю від сміття і листя. В такий спосіб молодь готувала територію біля вічного вогню до відзначення річниці визволення Вінниці. Як працювали, бачила Лариса Бондар. Озброєна сапами, лопатами, вилами та мітлами молодь вийшла на суботник. Перший цьогоріч розчищати взялися Європейську площу та Меморіал Слави. Приурочили прибирання до 70-річчя визволення Вінниці від фашизму. Так хлопці та дівчата вирішили подякувати прадідам за мужність. Ідею подала молодіжна рада при міському голові. Студенти підтримали, а муніципальний туристичний центр забезпечив інвентарем. Мести та згрібати заходилось майже півсотні студентів. І не просто так, а за чітко визначеним завданням. Треба підмести, забрати там лишнє сміття, яке не забрали чи не можуть забрати прибиральники, перекопати грядки для підготовки зелених насаджень, відчистити надписи, якщо подивитися за моєю спиною. Працювати на благо громади Тетяна зголосилась залюбки. Каже, поряд з друзями – це не робота, а відпочинок. Більше молоді, звичайно, вважає, що соромно виходити на суботник, але ми саме цими подіями хочемо закликати і показати усій молоді, що тут нічого соромного взагалі немає і що добре вийти, попрацювати разом, познайомитися і просто добре і весело провести час. Найгірший настрій і у хлопців. Їм дісталось важче завдання – підготувати місця для клумб. Перекопували з піснями і жартами. Як співав Пономарьов, а ти просто копай, отак от. Якщо допомогти своєму місту, якщо привести його в більш гарний вигляд, то чому це має бути важко? Це я допомагаю не тільки людям, а цим я допомагаю собі. Так, звісно, це було все добровільно, тому що я допомагаю Вінниці, я допомагаю сам собі. Тобто, тому чому я допомагаю сам собі, бо я живу в цьому місці. А от у третьої групи завдання найважче – відтерти творчість однолітків зі стін історичної будівлі. Оттираємося зараз нагодком, тобто ацетоном, вот, і виходить, тяжело оттирається. І взагалі, зараз нинішня культура у молодежі така, да, на смітті, пожалуйста, убрати – ні. Це якось неправильно писати на такому будинку. Зрештою, з написами дівчатам та хлопцям впоратись не вдалось. Кажуть, пізніше спробують їх зафарбувати. А от сміття зі скверу повиносили. Наостанок посадили ще й кілька акацій. Лариса Бондар, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта». Ексклюзивну срібну корону переможниця конкурсу «Міс Вінниця» все ж отримує. Незважаючи на те, що його перенесли, 16 фіналісток у повній бойовій готовності. Перукарі, стилісти, хореографи – це далеко не увесь список спеціалістів, з якими дівчата займаються щотижня. Коли ж назвуть ім'я найчарівнішої вінничанки, з'ясовувала Тетяна Орлова. Найкрасивішу вінничанку все ж оберуть. Конкурс «Міс Вінниця» відбудеться 23 березня в Театрі Садовського. Організатори заспокоюють, ті квитки, що люди купили на попередню дату 2 березня, дійсні. Дівчата із розумінням поставились до ситуації, хоча декому підготовку до конкурсу нині доведеться поєднувати із заліковою сесією. Дату всеукраїнського конкурсу з 30 березня теж перенесли, поки що на невизначений термін. За згоду з конкурсом «Міс світу» національний конкурс має провести свій конкурс до початку липня. Крім трьох основних номінацій – переможниці та двох віцеміс, свою красуню обиратимуть користувачі інтернету, мас-медійники та глядачі. Загалом – 8 номінацій. Кожна із 16 фіналісток отримає цінні подарунки та сертифікати. Найкрасивіша представлятиме наше місто на національному конкурсі «Краси міс Україна». Головне – це перемога в нашому конкурсі, головне – це перемога, участь в національному конкурсі «Міс Україна». Ну і коштовна срібна корона, яка є унікальною, кожен рік розробляється за новим дизайном, і яка кожен рік віддається назавжди, дарується переможниці конкурсу. Це практично ми чи не єдині, хто так робить. Щороку організатори заходу придумують тематику, якій підпорядковується увесь конкурс, виходи дівчат та виступи артистів. «Міс Вінниця 2014» не виняток. Проте секретів заздалегідь не розкривають. Досить оригінальні будуть виходи, досить непогані, може трошки неочікувані, але в цьому році дівчата
потрудились на славу. Я сподіваюся, що глядачу сподобається. Нині підготовка до фіналу у розпалі. Поки дівчата чепуряться, вінничани можуть проголосувати за свою улюбленицю на сайті конкурсу. Тетяна Орлова, Вадим Інжиєвський, новини телеканал «Віта». Сьогодні у світі відзначають День сну. Його заснували у 2008 році в рамках проєкту Всесвітньої організації охорони здоров'я з проблем сну. Спеціалісти говорять, він має тривати рівно 7 годин, не більше і не менше. Тоді працездатність та гарний настрій на увесь день людині гарантовані. Утім, деякі експерти певні, жінкам потрібна додаткова година для нічного відпочинку, оскільки вони більш емоційні. А ось дітям необхідно спати не менше 10 годин на добу. Цей час організм приводить себе у порядок і відновлює втрачені за день сили. Аби завжди бути бадьорими, лікарі радять не переїдати на ніч, займатися спортом і прокидатися, і лягати в один і той же час. Тож, якщо ви сьогодні не виспались, не переживайте. Вже завтра вихідні. Всім приємних снів і сновидінь. Наступного тижня у цій студії для вас працюватиме моя колега Ольга Сольвар. І наостанок погода. 15 березня у Вінниці хмарно з проясненнями, вночі без опадів, день часом дощ. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду, пориви 15-20. Температура вночі плюс 1, плюс 3, вдень плюс 13, плюс 15.